Наразі Україною шириться друга хвиля захворюваності на кір, кажуть фахівці. Та наголошують, у порівнянні із минулим 2017 роком вона є більш небезпечною. Щотижня діагноз кір ставлять більш ніж 2000 людей. У Харкові, щоправда, визнають медики, ситуація є відносно спокійнішою, порівняно з деякими іншими містами. Обстежено 409 осіб, яким встановлено діагноз кір, і вона лабораторно підтверджено із них 409, 337 осіб. Контактні особи з цими, які захворіли, у нас не обстежувалися, їм встановлено діагноз клінічно. Підступність кору полягає і в тому, що встановити діагноз самостійно за першими симптомами неможливо. Кір маскується під звичайні ГРВІ, грип чи застуду. Обща інтоксикація, повищення температури, слабкість. І лише коли появляється сип, вже можна заподозрити кор, але при цьому вже больной виділяє вірус. Головна і єдина рекомендація, аби запобігти хворобі – це щеплення, кажуть фахівці. А тим, в кого вони вже є, краще перевірити статус вакцинації. Це можна здійснити у приватних лабораторіях, державному обласному лабораторному центрі. А ті, хто належить до групи ризику, наприклад, медики, можуть перевірити свій статус у лабораторії вірусології. До того ж, медики прогнозують, що епідемія кору не полишить Україну ще і в наступному 2019 році. А найбільшого рівня захворюваності слід чекати у найближчі декілька місяців. Христина Асика, Олександр Воробйов, агентство телевидения «Новости».